файного ранку дізнавалися ціни. Цього тижня до продуктового кошика потрапили такі продукти. Сир кисломолочний – 35 гривень за 300 грамів. Десяток яєць – 23 гривні. Борошно пшеничне – 15 гривень за кілограм. Перець мелений – 5 гривень за упаковку. Цибулю вирощують і споживають в багатьох країнах, проте її рідко співають дифірамби. Настав час оцінити цей пікантний овоч, який часто доводить нас до сліз. Рекордна вага цибулини – 8,5 кілограмів – зафіксована у британському графстві Лестершир. Цибуля – хороший вітамінний засіб і споживати його краще у зимово-весняний період. В організмі цибуля нормалізує водно-сольовий обмін, а своєрідний запах і гострий смак збуджують апетит. Зараз місто Нью-Йорк називають великим яблуком, а колись його називали великою цибулиною. Довгий час цибулю забороняли їсти на свята, тому що вона викликала сльози, коли потрібно було сміятись. Чи використає кухар цибулю у наступній страві – дивіться у витребеньках.